Яскраві та блискучі. У Дніпрі волонтери власноруч створюють новорічні ялинкові прикраси у вигляді сніжинок. Усі сувеніри передадуть на фабрику Святого Миколая, яка вже запрацювала в місті. Роздаватимуть їх і 19 грудня перехожим на вулиці. За хендмейдом спостерігала і знімальна група «Відкритого». Пані Олена не перший рік бере участь у різних майстер-класах та благодійних акціях. Жінка зізнається, прагне, аби свято завітало до усіх дніпрян, а особливо малечі. Каже, сподівається, що її поробки подарують їм посмішки та гарний настрій на свято Миколая. Минулоріч разом з однодумцями виготовляла для презентів яскраво декоровані свічки та варили духмяне мило. Цьогоріч волонтерка виготовляє новорічні прикраси. Мені дуже подобається, тому що... Мне кажется, таким образом можно выразить себя, показать, что ты человек, показать свою человечность и быть полезным обществу. Тем более, что детки, они сейчас очень нуждаются в преддверии Нового года. Всем хочется подарков, сюрпризов. Мы родом из детства. Мне кажется, что это всегда... Хочеться чуда в нашій житті. До створення новорічних хендмейд-прикрас могли долучитися усі охочі. Над подарунками волонтери чеклували в одному з дніпровських кафе. Виготовляли їх під пильним оком досвідченої майстрині Ольги Решетнякової. Кольорова мерехтлива стрічка, клейовий пістолет та білі намистинки – це все, що було потрібно для народження чарівних сніжинок. Ми зробили таку сніжинку, яка, я думаю, підніме настрій кожному, кому її подарують. От її ми зробили з блискучого такого фоамірану. Він є різних видів, але це такий з блискітками, такий новорічний. От її ми зробимо доволі швидко. Ми просто збираємо детальки, потім їх склеюємо у таку сніжинку гарну. Акція «Миколай про тебе не забуду» проходить у Дніпрі вже 11-й рік поспіль. Готуючись до свят, небайдужі дніпряни виготовляють вітальні листівки, роблять новорічні прикраси та святковий декор для оселі. Майстер-класи проходять впродовж майже 3 тижнів до 18 грудня. А на Миколая волонтери роздають подарунки перехожим, аби свято прийшло до кожного. Щоб новорічних презентів вийшло якнайбільше, організатори благодійної акції запрошують долучитися усіх городян. Кажуть, час іще є. Ці майстер-класи унікальні. Людина, що приходить до майстер-класу, вона не тільки має змогу там стати учасником великого процесу, тобто великої акції, але ще навчитися нового. Ми такі миколайчики. Тобто я допомагаю Святому Миколаю, а ви допомагаєте. Роздавати перехожим святкові подарунки зі смаколиками волонтери планують 19 грудня на Європейській площі. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».